Данило Моїсенко з Тростянеччини потребує допомоги небайдужих людей. Уже майже рік дитина бореться з лейкозом. Лікарі говорять, прогноз на одужання хлопчика досить гарний, але родині маленького хворого важко самостійно осилити матеріальні витрати, пов'язані з лікуванням. П'ятирічний Даня поповнив лави пацієнтів онкогематології влітку. Діагноз лейкоз дитині встановили не одразу. Підступна хвороба маскувалася. Спинка почала боліти. Ломота така в руках була, температура піднімалась. Ну, і обратились сюди, в Суми, ну, гематологу. Моїсенко Даніл був госпіталізований в середині іюня цього року з діагнозом острий лімфобластний лейкоз в дуже тяжкому стані, з високою температурою, виражена інтоксикація, проліферативний синдром, угроза кровоизлияния, кровотечений. Мальчик отримав всю хіміотерапію, согласно протоколам. И в ближайшее время он будет выписан для поддерживающей терапии по месту жительства. Однак згодом Дані доведеться повернутися до відділення. І це будуть нові випробування для родини. Хіміотерапія дається дитині дуже тяжко. Та й препаратів, яких потребує хлопчик, немає в Україні. Їх доводиться купувати за кордоном. Необхідні дитині також медикаменти, здатні підтримати печінку та нирки. Тож, аби допомогти матеріально батькам Дані, слід перерахувати посильну суму за реквізитами на екрані. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.